Стоємкості – це прямокутні контейнери, виконані з нержавіючої сталі, поліпропілену, полікарбонату або меламіну. Незалежно від матеріалу вони виготовляються згідно стандартних розмірів. Основним розміром вважають GN1.1 з зовнішньою довжиною і шириною 530 на 325 мм. Всі інші габарити є кратними GN1.1. Завдяки європейському стандарту GastroNorm гастроємкості можна застосовувати для обладнання будь-яких типів і виробників. Крім розмірів, гастроємкості відрізняються висотою контейнера. До гастроємкості одного розміру підходить кришка відповідного розміру незалежно від висоти. Кришку можна підібрати відповідно до потреби – звичайну, герметичну, з отвором підложку, з відкидним верхом. Гастроємкості бувають з суцільним дном і перфорованим. Гастроємкості використовуються для приготування, зберігання, перевезення і демонстрації харчових продуктів. Гастроємкості з нержавіючої сталі підходять для використання у парабенектоматі, презентації в лінії роздачі, зберігання та транспортування продуктів. Гастроємкості з полікарбонату та меламіну зроблять викладку продуктів в магазині більш привабливою для покупців. Поліпропіленові гастроємкості зручні для зберігання та перевезення продуктів. Це знаємо про гастроємкості і допоможемо вам знайти вірне рішення для застосування гастроємкостей на професійній кухні, в рітейлі та для кейтерингу. Звертайтеся в